загорілася криша ангара, вона потекла на літак, і літак почав горіти. Ми зараз от бачимо, що її розбирають. Але взагалі, ну такий літак, як новий, він потрібен? Ніхто з нас не може сказати. Ідея була взяти Київ облогу. Для цього потрібно, щоб сідали літаки. Сідає десант на гвинтокрилах, потім наземка заходить, а десант він повинен захватити літовище і вишку для того, щоб сідали іли. Оцього не вдалося. Як би могло змінитися, якби вони і тут не сіли? Йшли би наземкою від Чорноволя. Вони дійшли сюди. Дійшли б? Але коли білоруські війська надумують йти сюди, це те, що їх очікує. Зайти до нас у лютому – це одне. Зайти до нас у серпні – це вже інша армія. Віддайте нам техніку та й біжіть. Україна вигравала усі битви в своїй історії. Ти знав, що 24-23. Що ти робив 23-го ввечері? Я долбана ванга. На кожній своїй презентації говорив одну і ту ж фразу. Нам всім ще прийдеться повоювати. Слава Україні! Героям слава! Радий тебе бачити. Привіт. Слухай, ну розкажи мені, як вона поживає? Ну, вона вже ніяк не поживає, тому що її вже немає. І яка в нас залишається тепер мрія? Ну, на новий літак, мабуть. На новий літак. Ми зараз знаходимося на підприємстві «Антонов». Ти як от представник «Укроборонпрому», поясни, наскільки воно має до вас відношення? Ну, ДП «Антонов» входить до складу державного концерну «Укроборонпром». Тому саме та безпосереднє відношення. Я зрозумів. Скажи, будь ласка, ми зараз от бачимо, що її розбирають. Тобто, для чого це відбувається? Щоб її перенести фізично просто? Ну, по-перше, від літака мало що залишилося. По-друге, це не повинно так бути. Це літовище. Воно повинно працювати. Тому весь мусор після цих треба прибрати. Я зрозумів. Ну, я бачу багато. Їх тут позалишалось теж багато, як я бачив. Поки ти знаєш, зараз, коли ми зараз знімаємо це, це, можливо, відсотків 20 того, що тут було. Тому що ми сюди приїхали через 2 доби після виходу росіян. От саме сюди тут стояли. Ще там до всіх. І тут було все забито згорівшою технікою. Тут було, ну, тут було, коротше, все, що потрібно було. Згорівшою технікою російською? Так. Російською. Тобто вони сюди так масово зайшли. В чому в них була ідея саме сюди? Дивись, я не хочу бути військовим експертом, але зараз скажу те, що я думаю. Ідея була взяти Київ облогу і заставити здати Київ. Здати – це впустити. Це була перший етап операції, нашої київської операції, бо там, ти знаєш, що всього йде 4 операції. Для того, щоб це зробити, потрібно було швидко десантуватися навкруги Києва. Для цього потрібно не просто пригати з гвинтокрилів, да? Потрібно, щоб сідали літаки. Тому Гостомель, Васильків, Жуляни, зразу ні, тому що Жуляни прикриті, але третє, Бориспіль і четверте – це той відрізок одеської траси, де можна сідати, який ми всі називаємо взльотка, да. Запасний аеродром. Все, що вони змогли, це Гостомель. Чому змогли тільки Гостомель? Тому що сюди кинули найбільше сили. 35 чи 37 гвинтокрилів летіли сюди. Це тоді, коли ми бачили зранку, що їх почали збивати над Київським морем? Це вони були? Так. Слухай, я коли побачив, що хтось з кустів збиває їх, я подумав, я перехрестився, думаю, слава Богу, що народ був підготовлений хоча б в той момент. Ну, 24-го всі гвинтокрили, що йшли, всі долетіли сюди. Вже 25-го-26-го, коли хлопці на дамбі отримали все необхідне озброєння, вони почали збивати над Київським морем. Гвинтокрили почали через Страхолісся оминати Київське море і вже йшли понад берегом, а з тої сторони там їх теж чекали. Тому Київське море велике, але воно сходиться таки до дамби і її не оминути ніяк. Справа зліва, але треба пролетіти. Саме прикольне було тому, що вони на якомусь етапі вирішили, що летіти через окраїну Києва їм безпечніше. Ну і там К-52 перший і положили. Клас. Цей весь хлам російський,
це все, що вони сюди завозили, правильно я розумію? Ну, це десь 20% того, що вони завезли, все інше вже убрали. В них план був такий, що вони завозили, спочатку заходив десант, потім вони сідали? Чи яка ідея була? Ну, план десантної операції завжди такий. Сідає десант на гвинтокрилах, потім наземка заходить, а десант, крім того, що чекає наземку, він повинен захватити літовище і вишку. Для того, щоб сідали іли, Іл-76, це 300 десантників, зразу, підкріплення, ілі техніка нормальна. Ось цього не вдалося. Ну, іли десь взагалі в реальності сіли чи не сіли ніяк? Чи як це ну, було? Дивись, те, що вони там знімали свої відоси, що вони там як там вони музичку включають, летять там. Ми з тобою розставили точки напроти Києва, куди вони повинні були робити. Я точно знаю, тому що кроки та карти в них були розписані до Васильківа. До Василькова. І там теж на Васильков десант не вдалося. Васильковчаня там. І гоняли ще там дві-три доби по посадкам. Не змогли сісти на літовище, сіли рядом і все. Там всі включилися, там і поліція, і самі по собі там полк Васильковський, багатий хто. Усі точки, окрім Гостомеля, взяли. Таким чином ми не виконали умови першого етапу. Не за троє суток, не за четверо, чотири доби, ні за місяць. Слухай, а от для розуміння, от саме на 24-те, на всі, от як би могло змінитися, якби вони і тут не сіли? Що б тоді було? Йшли би наземкою від Чорнобиля. Йшли би наземкою від Чорнобиля, і нам ця ситуація, ну я так розумію, що була б суттєва. Вона б дійшли сюди. Дійшли б? Розумію. Дійшли б сюди, тому що не зразу, можливо, я так думаю, я не військовий експерт, але я так думаю, не зразу зайшли б. Ну десь там, можливо, 5 днів. 7. Але дійшли б дуже, дуже багато їх. Їх взагалі, в принципі, дуже багато. Ось, багато. Багато було скупчення, багато техніки. Вони йшли колонами. Це не атакуючі порядки, а атакуючі порядки завжди повільніше йдуть, тому що ти йдеш і по дорозі, і рядами, річка, форсуєш. А колоною став на тапку і... Але так думаєш, 2 години, ми в Гостомелі, ще час, і ми в Києві. Але ні. Який сьогодні день війни вже? 160 какой-то там. А на третій планували? Ну, це так по-русски. Я так хочу сказати, бо я вчора це помітив. Ми, як Росія каже, стагнація, а в нас мені приходять смски, конфі купуйте в розстрочку. Слухай, розумієш, вчора, там вчора монобанк, теплата частина. Я в Києві бачу Бентлі, Роллс-Ройси, барышні вернулись. З ними, з Бентлі, Роллс-Ройсами, хоча барышні це дуже важливо. Але в нас ми працюємо. Да. Ми працюємо, тому що перша і не найперша, не найважливіша, але перша мета – це напугати. Ми навіть Київ примудрилися покинути без паніки, без пробок і без піця. Запікаєш потім. Да. Ще раз, Київ 4 мільйони, виїхало 3. Виїхали. Ніхто не жив тиждень в машині там і так далі. На заправках люди заправлялись. Все, я пам'ятаю 24-й, я був всі дні в Києві. Я виїхав з Києва тільки 1 травня вже коли. Все виїхало. Так, довго, так, з нервами, ніхто нічого не розуміє, але виїхали. І заїхали обратно. Це дуже така странна фішка українців. У нас дуже круто працює нація, коли на нас щось навалюється, якийсь пиздець. В 2014 році Майдан, як це все було. Коли навалюється, ми починаємо діяти дуже чітко. От дуже чітко. Найбільші проблеми з проїздом блокпостів я відчував вже тоді, коли від Києва всі відійшли і багато машин. До цього от, ти їдеш на військовій машині, і люди сворачують, пропускають тебе. Ну, тобто, це нормально. Це дуже українська така риса. Крута риса. У російській реальності ми – це нація хліборобів. Ну, смішні дядьки в шароварах. Цікати жінки, там, мазанки, садок вишневий, вся хуйня. Да, такі смішні. Навіть у їх фільмах ми такі, завжди там є якийсь українець хохол старшина, який там такий туповатий, да, там може намутити такі. Тут нація така вторинна. А фізика і логіка та історія доказує, що ми знову дали їм піди. Я думаю, цього разу вже я сподіваюся, що надовго вони це. Ну, ти ж, ми ж стоїмо тут, а не вони.
результат, так сказати. А оце ми бачимо, до речі, оце вони хотіли. Ну, це дофігіще було такого. В. В значить війнонька. Війнонька українці вміють, знають і полюбляють. Скажи, будь ласка, по от взагалі, ну, мрія, ми її всюди про неї розказуємо. Це такий, ну, відомий в чомусь бренд України, але насправді це стара радянська розробка, яку колись зробили там через Німагу. Її ефективність, ну, тобто вона літає, вона бере великий вантаж, там це все возить. Але взагалі, ну, такий літак, як новий, він потрібен, чи є якісь аналоги в світі? Можливо, простіше купити, чим робити? Дивись, ми зараз вступаємо в ту область, де кожна людина, яка не є авіаперевізником чи не є профільним спеціалістом, буде просто тикати ногою в небо. Не можна так сказати. Ніхто з нас, двоїх, ніхто з тих, хто зараз присутній і розбирає зараз цей літак, не може сказати, наскільки нам це потрібно. Потрібно через рік, потрібно через 5 років, потрібно, чи потрібен такий, чи побільше, чи поменше. Мрія – це… Мрія. Мрія зараз – це перемога. Наша мрія – це те, що ми змогли взяти з Радянського Союзу, переробити, підтримувати. І вона працювала, вона літала, вона щось робила. Багато хто з стран постсовка не зміг зробити нічого в цьому напрямку. Тому для нас цінний цей літак. Він вже не великий радянський здоровезний літак, котрий щось возить. Він вже наша штуковина, яка, так, не на всіх полосах сідає, але вона може. Унікальність мрії, у тому числі, це передні дві пари шасі. Бо ця розробка, вона повинна витримувати удар туші по полосу. Ось усьо вони були колись. Оце унікальна штуковина. Вона відрізняється і від загальновідомих, і тому це була унікальна розробка саме Антонова, наскільки мені відомо. Можу помилятися. Ось. І це одна із основних частин самого літака. Ну ось, коли ти під неї йдеш, так? Ти бачиш, яка вона. Масштаб. Масштаб цього розміру. Вона, ну, считай, стекла. Я не знаю, як це українською, тому буде стекла. Скляна. Загорілася, ні. Воно загорілася криша ангара. Вона потекла на літак, і літак почав горіти. Тому ми отак от странно, він якось, якщо горів би, то горів би увесь. А ми бачимо, що друга половина літака ціла. Yeah. Отак от закрити рукою, і ти побачиш, що воно як нове, якщо ж там не розбивали б його. Ось. А перша половина. Ну так, да, в авіації не прийнято такі речі відновлювати, в принципі, да і видно, що воно. Так, так. Це не біток з Америки, тому його не відновлювати неможливо ніяк. Не відновити, тому що довіри до цього літака вже не буде ніколи. Я так гадаю, що дещо по рішенням майже все можна буде використати, якщо буде прийнято, наскільки я знаю, прийняте рішення, але не знаю, на якому етапі проєкт, це краще у антоновців запитувати. Майже все, що стояло у цій мрії, я так гадаю, не буде використано. Пройшло більше 30 років. Багато рішень вже можна в новому літаку зробити по-інакшому. Ну, технології дозволяють. Так, так, авіоніка, куча всього. Дивись, от по-пацанськи прямо, наскільки це можливо. 14-й рік. Багато хто не відчув, в Києві не відчувалось те, що відбувалося на Сході. Зараз відчули вже всі. От ключове, крім того, що їх стало набагато більше, вони стали жорсткіше, вони з більшою зброєю зайшли. В чому головна різниця зараз у веденні війни з ними? Тобто вони ставлять ва-банк для цього, тобто в них от все або нічого, або вони просто на авось по тупості оце все почали. Я перейду на русский, потому что я, ну, чтобы не поняли. Я буду материться, а я не люблю материться на украинской мове. Смотри, это не о то. Совсем не о то. Вообще ни разу не о то. Мне трудно подобрать аналогию, но я бы сказал, что это такая Первая мировая с элементами Второй мировой и БПЛА. Потому что, что стало по-другому? Они абсолютно не экономят ресурс. Они вываливают тысячи тонн. Знаешь, я знаю, сколько в среднем збройні сили тратят из розрахунку на сутки БК, вот в тоннах, потому что мы уже в штуках не можем быть, в тоннах считаем. Вот они тратят где-то в 10-11 раз больше. Ну вот я тебе скажу мой личный пример, там как хорошо, просто пример расскажу. 4 человека пошли в посадку. На 4 человека они вывалили 2 пакета урагана. Ты представляешь, сколько стоит пакет урагана? Не представляю. Миллионы. Да.
Миллионы долларов. Ну, может быть, не долларов, но может миллион. И миллион долларов. Я фига. Два пакета урагана на 4 человек. Они не жалеют и не считают. Ну, может, потому что у них хватает всего? У них хватает. Это правда. Если так, не закидывать шапками о том, что мы вот-вот скоро победим, а быть честными, у них хватает пока что. Когда у них закончится, все, кто скажет тебе, когда у них закончится, все соврут. Никто не знает. Потому что, ну, у нас, нашего разведчика, я так подозреваю, он у Путина в кабинете не сидит. И не считает, сколько у них на складах чего осталось. А по определенным номенклатуре у них вот запасы подзаканчиваются. По ракетной программе так точно. А по другой номенклатуре, по артиллерийской или по РСЗО, например, достаточно. Тут еще такой момент. У меня создается впечатление, вот я не готов ставить подпись под этим делом, не готов утверждать и кому-то что-то озвучивать. Чисто для себя. У меня возникает впечатление, что они реально, вот как ты правильно сказал, пошли ва-банк сейчас. А если люди сумасшедшие пошли ва-банк, то мы понимаем, какое вооружение они все еще не использовали. Поэтому вот тут была такая бы комичная фраза «расслаблятися рано», но я ее не скажу, потому что, во-первых, никто не расслабляется, и мы, как Укроборонпром, тоже не расслабляемся абсолютно. Вот. И, во-вторых, все, кто дотычны до войны, видят реальную ситуацию на фронтах и понимают, ну, понимают, чем платят ребята за вот то, что мы с тобой сейчас здесь снимаем, говорим и снимаем сюжет. Ну, знаєш, який я плюс для себе бачу, самий великий? Я думаю, що от в цей раз вже до всіх дійшло, з ким ми маємо справу. Що вже русський реп в трендах Apple Music, музика, якісь російські YouTube-канали, якісь такі речі, вони вже уходять звідси, з цієї землі. І це величезний теж плюс, що в нас покоління вже настільки буде, ну, коли відкриються кордони, от я так думаю, і коли вже ця ситуація буде завершена, я думаю, що росіян почнуть просто наші, виїхавши, які там знаходяться за кордоном, просто відловлювати. І там канали Амстердама чи Парижа, Сєни, гарні литовська річка Неріс. Я особливо передаю привіт литовцям. Я думаю, що там вони будуть плисти, і буде інша проблема, що вони будуть, блін, забруднювати річки своїми цими. Ну, раки будуть жирні. О, до речі, раковий сезон почнеться. Клас. Я ще не виключаю таку історію. От як Польща зараз допомагає нам, можливо, нам треба буде контролювати ситуацію з нашим кордоном з Білорусі. Ми не знаємо, що там буде відбуватися. Але коли білоруські війська надумують йти сюди, ну, це те, що їх очікує. Ми хочемо їм це показати, щоб вони просто знали, якщо вони не дивились ще, чи їм мало. Тобто, я думаю, це буде простіше і ефективніше знищення них. Там ще треба розуміти, що зайти до нас у лютому – це одне, зайти до нас у серпні чи у вересні, як вони планували, після 9 серпня, да, там остання була інформація. Ну, про що ми знаємо, що… А ви знаєте, що ми знаємо. Да. А ми знаємо, що ви знаєте, що ми знаємо. По-друге, треба розуміти, що це вже інша армія. Це дуже велика кількість досвідченіших людей, дуже, дуже багато набрали досвіду за цей час. Тому, може, і не таке чекає. Може, чекає, тому що просто віддайте нам техніку та й біжіть. Ну, це теж варіант. Будете живі, будете десь там колись. Тому і я вам доповідаю, що в нашій країні, що воює, досі працює програма викупу ворожої техніки. Приїхав, віддав, отримав гроші, поїхав. І отримав паспорт країни ЄС. Насчет паспорта, значить, точно український паспорт не отримав. Я знаю. Якщо не приймав, якщо приймає участь у бойових діях, ну це неправильно. Але до границі проведуть, хоч їдь. Куди хочеш. Куди хочеш. Є страни, котрі тебе приймуть. Чому ти думаєш, що вони все-таки підуть? Це буде агонія вже російська, що нема кого відправляти? Дивись, до агонії, я так гадаю, що там далеко. Але ніскільки потрібна ця кількість вояків, що є в Збройних силах Білорусі, хоча там достатньо вкомплектована, достатньо навчена армія, скільки потрібно вмішати в цю третю країну і зав'язати її кров'ю з нами. Що поки що, незважаючи навіть на те, що з території Білорусі вилітають ракети, що з території Білорусі вилітають літаки, але ми чітко і наша держава чітко аргументує, що це роблять росіяни. Так, ви, білоруси, це даєте цьому можливість, але це роблять росіяни. Коли підете до нас,
вже ми вже не будемо відноситися як до Білорусі, а ми будемо відноситися як до Росії, як до звірів скажених. Так, тому це така, це те, що саме відношення нашої держави до Білорусі як до країни, котра хоче допомагає росіянам, але сама не приймає участь, це досі тому і білоруси ще не зайшли. Ну, там є певний спротив, хоча б невеликий, але всередині населення він існує. Вона країна менша, ніж Росія, тому концентрація спротиву, вона вища. Тому, коли спротив в Росії, то знаєш, там, він в Новосибирську. Кому? Долби цей Новосибирськ, правильно? Там, якийсь там спротив, хтось не согласний. У мене куча знайомих є з Росії, котрі не згодні. Мені 24-го дзвонили, сказали, що ваша армія здалась армії ЛНР. Повідомлення мені пишуть. Діло в тому, що я тебе скажу по-ЛНРськи, да? Армія ЛНР міняє уже третій состав за ці 5 місяців. Поэтому какому конкретно екіпажу, какому конкретно складу армії ЛНР здали Збройні сили, потрібно виясняти, що історія цьому відповіді не дасть. Зомбаки там, зрозуміло. Там не зомбаки, просто смотри, в ДНР ЛНР, в этих квази вот этих вот образованиях выгребли практически, ну, выгребают сильно мужское население и кидают ее. Люди не хотят воевать. То есть это не наши, понимаешь, я говорил тебе уже, что у нас, ну, очередь в ТРО, в куда угодно очередь стоит. По сегодня. Вот, по сегодня. Да. И знаю, что ТРО, естественно, все понимали, что ТРО соберут докупы и отправят, ну, да, воевать. У кого-то смогут укомплектовать, кого-то не смогут укомплектовать оружием, ну, я не хочу никого оправдывать, просто это как война. Есть, да. Это война. Да, был бы у меня Стингер, я бы отдал. Вот. Стингера у меня нет пока. Вот. А то, что там людей хватает, которые абсолютно в нулях. То есть им дай листовку, как правильно сдаться в плен, и он хотя бы выйдет из зоны боевых действий и сохранит свою жизнь. Сохранит свою жизнь. Следовательно, ну, как бы понятно, эффективность этой армии. Пока у них сзади условная Росгвардия, которая выполняет роль заградотрядов, то они каким-то образом будут стрелять в направлении противника. Я не хочу сказать, что они совсем не воюют. Я хочу сказать, что мотивация там низкая, и если им дать возможность сдаться, они сдадутся. А у русских есть мотивация? Конечно. Деньги и ненависть. Первое – это деньги, все-таки зарплата. Ты понимаешь, если мы говорим про Россию как про Москву или как про Питер, это же одна страна. А если мы говорим про Бурятию, условно, ладно, про Туву, где никто из нас не был, если ты сейчас зайдешь в Google и увидишь эти фотографии, у них армия – это единственный способ выбраться из того болота, которое у них называется жизнью, пропитанное водкой и грязью. Ну, для них курорт, по-моему. Они охреневают, когда приезжают. Они ненавидят нас, потому что мы в среднем лучше живем. Ну, плюс ко всему, ты же пойми, им еще угораздило попасть в Ирпень, понимаешь? Не куда-то там, блядь, в Антонов, а в Ирпень. Вот. Но тем не менее, они офигевают от того. Ну, знаешь, люди, которые не знают, что такое условно робот-пылесос, да, или не могут понять, как работает микроволновка. Вот, ну, думаешь, они, знаешь, деякі подумают, что мы хайп якийсь говорим, что ну так и є дійсно. Они, смотри, вот я скажу по-честному, я же на 3/4 русский. У меня куча знакомых в России, была родня в России и так далее. Я знаю, какой там уровень жизни у людей. Люди доведены правительством за 22 года. Представляешь, поколение людей родилось. И умерла. И умерла при одном единственном царе. Это же кошмар, правда же? Вот. И какой там уровень жизни. И там действительно армия – это единственный шанс у молодого пацана увидеть хоть что-то. Понимаешь? Какой-то... Именно поэтому в Тувинской, понимаешь, там области условно Тувинская говоря, 200... Народная республика. Тувинская. Поднимайтесь, кстати, тувинцы. Вот. Мы вас признаем. Столько-то потерь, да, или в Бурятии там столько-то признанных потерь, 2000 человек, хотя в реальности, конечно, 15 там минимум. А в Москве там 1-2 человека признанные смерти. Они используют тех. А те пошли в армию за деньгами, за возможностью жить. Поэтому, и они приезжают сюда, им говорят, смотри, как укропы живут, как хохлы, да? И они такие, охренеть, короче. Это ненависть, это желание насрать, потому что кто-то живет лучше, чем ты. Гораздо, причем лучше. Не просто лучше, а в разы лучше. И свободнее, я не знаю, что... Опять же, 22 года. Знаешь, я в России видел сам интересную особенность. До 14 года же бывал там регулярно. Да, я тоже. Они реально боятся полицейских. Да. Они вот, это начальство, командир. У нас полицейских даже до реформы все-таки, ну полицейский, ну хорошо, ну мент, ну я тебе скажу, дальше. Когда Янукович был президентом, я
у всіх проукраїнських мітингах, таких на День Незалежності, яких важливих, я постійно був. І я пам'ятаю, коли вони перший раз на День Незалежності, коли не дали пройти по Майдану, був мітинг біля Червоного корпусу, біля Шевченка. І там з'явилися ці автозаки, ну, як в Москві картинка, які приїжджають, там вилазять Беркут, то такого в нас ніколи не було. Але в нас на кожних мітингах отримували і мінти, і мітингувальники, коли були якісь стички. Тобто це було як плюс-мінус на рівних, і ніхто, ну, такого, що хапають людину, а народ стоїть, аплодує, як її пакують в автозак, в нас не було, нас забирали завжди всіх. Вони хотіли імперію, вони її отримали, але імперія характерна тим, що повинна бути експансивною, тому вони поперлись к нам, в Грузію, ще куди-то. І попрут далі, на Литва, Латвія, Естонія, це ісконно. Как считают, это исконно их, мы 300 лет ими владели, давайте, хотя не владели им 300 лет, ну а потом, понятное дело, все остальные страны. То есть империя, которая не экспансивна, она схлопывается, ей нужно расти, вести внешние войны, объединяясь вокруг внешнего врага, потому что внутри-то жопа, ну реально жопа, а земли богатейшие, а жопа. Вот. Надо расти, экспансия. Поэтому условный Путин, хотя мы любим уособливать это зло в Путине, это условный сборный образ экспансивной империи. Экспансивная империя приходит в одну маленькую, но гордую Украину и получает пизды. Вот, вот якось так. Класс. То есть я с кем спілкуюся, с розумними людьми, вони війну не обговорюють без мапи. Ну, багато хто дивиться Deep State, там, що там поміняли за день, тому що читати новини – це вже... Ну, трохи не те розуміння. Твої відчуття, що далі? Ну, перемога близько, але невідомо коли. Я так гадаю, Ярик, що це дуже, дуже гарне питання, тому що воно ділиться на два. Чого ти бажаєш і чого ти очікуєш? Бажаю я перемоги, як усі. Я не хочу жити в Росії. Зовсім. Ну, точніше, нам і не прийдеться. Да. Ось, але чого я... Очікую. Я очікую затягування війни десь на 1.5-2 роки. Війни сильної, тому що війна дуже сильно б'є в економіку нашу. Дуже сильно. Да, це видно. І, а російська економіка, вона тільки так тронула. Трошки. Ну, так, да, якось там вплинула, але трошки. І чекати, що ми ось-ось через 2 тижні там всіх наваляємо. Ні, так не буде. Це війна довга, по-перше. По-друге, ми велика країна. Так, ми значно менше, ніж Російська Федерація, але ми велика країна. І по населенню, і по людях, і, да. І велика країна і по розміру, і по духу. Їм нас так просто не взяти. Усі рази, я тебе так скажу, Україна вигравала усі битви в своїй історії, але програвала політичні наслідки цих битв. І коротка пам'ять була в населення. А чому програвала? Предателі, шпіони. Ну, Шевченко ж не зря писав про гніти і воші. Ну, якщо це Шевченка. Ось, ми бачимо дуже класну картину. Усі розрахунки на внутрішню п'яту колону, усі провалилися вщент. Наше підприємство «Укроборонпрому» працює, армія воює, армія навалює, люди підтримують, да. Правительство стоїть, працює, все працює. Монобанк пропонує мені оплату частинами. Шостий місяць війни. Ну, тобто, ми все ще живемо. Треба вірити, знати, що перемога буде за нами. Треба розраховувати на те, що вона буде важкою, дуже важкою. І розуміти, що Російська імперія за весь час свого існування, від квакаючих болот Московії і по сьогодення, ще жодного разу не стикалися з таким противником, як ми. Жодного разу. Всі їх перемоги були зовсім в інших обставинах. Ще жодного разу вони не воювали з такою країною. Я думаю, що їх чекав дуже великий сюрприз. Судя по тому, що по Гостомелю зараз йдемо ми з тобою, а не Шойгу з Путіним. Розумієш? Дуже великий. Тому що це наш Гостомель. Нашому залишиться.